Вітаю! Мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І розпочинаємо з новини, яку обговорюють і сьогодні, тому що вчора Печерський суд відмовив Генеральній прокуратурі в її клопотанні про домашній арешт для Михаїла Саакашвілі. Як відомо, екс-президента Грузії підозрюють у зв'язках з біглим ладоолігархом, як його ще називають, Сергієм Курченком, який нібито фінансував акції протесту Саакашвілі та його соратників. Давайте послухаємо, що сказав екс-президент Грузії відразу, як вийшов з застінків Печерського суду столиці. Зараз головне для мене, щоб підтримати цих людей. Ми всі зобов'язані підтримати цих людей. Ці люди реально герої. Ці люди, які вчора вийшли на вулиці Києва, середній клас України. Реальна інтелігенція, реальний бізнес, реально нормальні, спокійні, дуже мирні люди. Вони мають взяти владу в Україні. Досить олігархату. Ну скільки можна тримати цих олігархів? Вони тільки вміють шантажувати, купляти, підкупляти, там щось там провокувати. Нам це не потрібно. Нам потрібна спокійна сила середнього класу. Нам потрібна консолідація опозиції. Інакше і що було? Перший раз опозиція була разом, коли я перетинав кордон. І другий раз опозиція стояла тут разом, коли я був у суді. Тобто, рішучий момент, і мені дуже приємно, що я став приводом для консолідації якихось там сил. У нашій студії ми вітаємо політичного експерта Василя Мокана. Доброго вечора, пане Василю. Я би сказав, кар'єра просто така карколомна, так, Михайла Саакашвілі? Від друга до людини в опалі за 2 роки, так? Ви можете погоджуватися, можете ні, наприклад, але на вашу думку, влада в Україні встигає за всіма віражами колишнього очільника Одеської облдержадміністрації? Я абсолютно погоджуюся з тим, що саме українська влада в особі президента Порошенка стала ініціатором запрошення Михайла Саакашвілі в Україну. На той час в нього вже на Батьківщині були певні проблеми з тим, що змінилася політична кон'юнктура, проти нього були порушені кілька кримінальних справ. І фактично подальше перебування, я не кажу про політичне майбутнє, а просто фізичне перебування у Грузії для Саакашвілі було неможливим. І він фактично вже на той час перебував в Україні і скористався запрошенням свого друга, товариша, соратника Петра Порошенка очолити Одеську обладміністрацію. Але, як на мене, тоді було прийнято таке політичне рішення, тому що на той час, нагадаю, був досить популярний міф про успіх грузинських реформ на території України. Тобто тоді, коли був запит на зміни у державі, досить сильно розкручувався міф, що грузинські... Ви вжили слово «популярний міф». Ви не вірите в реформи в Грузії? Я вірю у реформи в Грузії, але не вірю, що їх можна аналогічно реалізувати в тому самому вигляді в Україні. Ви сказали «популярний міф у Грузії». Значить, ви не є прихильником того твердження, що Михайло Саакашвілі зробив хоч якісь реформи? Можливо, некоректно висловився. Популярний в Україні міф про грузинські реформи, які повинні спрацювати тут, у нас ще на державі. Зрозуміло. Це на той час був популярний. Зараз, мені здається, він дещо розвіявся, тому що ми ж бачили, що були і спроби запрошення іноземців на посади, які не дали того ефекту, на який розраховували. Але я про інше. Тобто політично все-таки відповідальність за сьогоднішні всі процеси, які відбуваються навколо Михайла Саакашвілі, несе персонально президент України Петро Порошенко. Те, що він спочатку дав громадянство, потім його позбавив, це вже не те, що не встигання за віражами. Просто мова, напевне, йшла про те, що Петру Порошенку потрібний був якийсь, скажімо так, невітчизняний аналог успіху, яким мав стати Михайло Саакашвілі, який фактично мав пояснювати і мотивувати на проведення реформ. Але Михайло Саакашвілі – це такий характер політика, який не буде знаходитися виключно в ніші державної служби. І ми бачили, що на посаді голови облдержадміністрації в Одесі він себе вів як повноцінний національний політик, навіть не регіональний. Очевидно, це почало дратувати декого на Банковій, тому що були навіть спроби залучити Саакашвілі до команди ББП,
пообіцяти місце у списках на наступних парламентських виборах. А я нагадаю, що у 2019 році він би мав можливість вже балотуватися, 5-річний термін перебування би вже виконав, на що Саакашвілі відповів відмовою. От з того моменту, мені здається, пішов такий дещо розкол, і коли почали звучати прізвища соратників президентської команди, коли Саакашвілі виступив тараном по зміні уряду Яценюка, от якраз тоді, мені здається, і було зрозуміло, що подальшого симбіозу цього у Порошенка і Саакашвілі не відбулося. Але те, що зараз проблема Саакашвілі в Україні є великою проблемою для самого Петра Олексійовича, тому що ми розуміємо, що яким би не був в подальшому вирок суду, Захід дуже пильно спостерігає за тим, що відбувається, не тільки за правовим підтекстом цієї справи, тобто суд повинен бути бездоганно чистим, але й за політичним підтекстом. От вчора суд виніс незаангажоване рішення, на вашу думку? Ви знаєте, для мене це рішення суду було несподіваним. Я, як і багато моїх колег, з ким я не спілкувався, всі були переконані, що Печерський суд, незважаючи там одіозний, не одіозний Печерський суд, але що клопотання прокуратури про домашній арешт... Ви маєте на увазі одіозний, не одіозний, тому що там розглядалися справи Юлії Тимошенко, так? Різні справи розглядалися. Тобто, якщо ми відкинемо просто Печерський суд як такий, було переконання, що буде домашній арешт з електронним браслетом. Після того, як я почув рішення Печерського суду про те, що Саакашвілі просто відпустили, перша думка, яка мені спала на думку, це те, що таким чином, очевидно, влада, яка, давайте говорити відверто, має певний вплив на судову систему, залишає, скажімо так, вплив на судову систему, особливо на такі суди, як Печерський, вирішила, що іміджево краще такий вирок суду як сигнал Заходу про демократичність і неполітичний характер судового процесу над Саакашвілі, аніж, наприклад, би йому обрали за кілька годин запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, і всі б тоді говорили, що рішення було наперед підготовлено, і воно політично, і це є політичним переслідуванням. Тобто мені здається, що вчорашнє рішення Печерського суду – це намагання показати неполітичний характер і демократичність судового процесу на Саакашвілі. А вам не дивно, що, наприклад, з точки зору іміджу, що Генеральна прокуратура просила домашній арешт для людини, яку правоохоронна система підозрює у скоєнні тяжкого злочину? Так, це сприяння учасникам злочинної організації, і санкція передбачає до 10 років позбавлення волі. Це не нонсенс? Мені здається, що клопотання прокуратури було... Домашній арешт, ви розумієте? Це ж стаття досить серйозна. Але давайте згадаємо, яка аргументація була. Вчора якраз кримінальні статті, які інкримінуються Саакашвілі, не згадувалися. А в основу аргументації про домашній арешт лягло твердження прокуратури, що Саакашвілі можуть фізично ліквідувати іноземні спецслужби з метою дестабілізації ситуації в державі. І для того, щоб уникнути цих ризиків, найкращим варіантом є домашній арешт і охорона з боку держави. Також не забуваємо той факт, що фактично Саакашвілі нема то і куди тікати, якщо так розібратися. Тобто, якщо би був ризик обрання запобіжного заходу, що він може покинути територію держави, то риторичне запитання, а чи не найгірший варіант це би був для влади? Чому? Наприклад, здається, його дружина є громадянкою Нідерландів, так? Так. Він ж може туди поїхати теоретично, правда? Я думаю, що І існує ж закон воз'єднання сім'ї чи різні речі, правда? Погоджуєтесь зі мною? Погоджуюся, що такий сценарій абсолютно міг бути, але мені здається, що Саакашвілі його на даний момент просто відкидає, тому що звучали вже такі пропозиції неофіційно пану Саакашвілі, але знову ж таки нема жодних гарантій, що поїхавши в третю країну, мається на увазі не в Україну і не в Грузію, а, наприклад, у Нідерланди або будь-яку іншу країну Євросоюзу, Саакашвілі не припинить займатися політикою і не припинить критикувати владу вже за кордоном на міжнародних площадках. Тобто на даному етапі, мені здається, Саакашвілі зробив спробу повернутися в українську політику шляхом в ролі жертви переслідування, і ситуація зайшла у настільки глибокий таку глибоку ситуацію, що зараз фактично правильного рішення по Саакашвілі, яке би не мало наслідків для держави загалом, немає.
От ви сказали, що теоретично влада для іміджу це зробила, відпустила Міхеїла Саакашвілі. А ви не думаєте, що в принципі Лариса, пані Лариса, суддя, якщо мені не зраджує пам'ять, здається, її прізвище Цокол, так? Прийняла рішення достатньо незаангажоване? Тому що вона бачила, наприклад, історію з суддею Кірєєвим, так? Який засудив Юлію Тимошенко. Він зараз в Росії, здається, перебуває. Тобто вона для себе оптимальне рішення прийняла. Дивіться, те, що рішення суду ґрунтується на правовій базі українського законодавства, це факт. Другий факт, що ми вже ставали неодноразово свідками таких речей, коли чи під час судового засідання проти політиків чи інших одіозних осіб був неофіційний вплив і тиск на суди, і суди приймали зачасту те рішення, яке клопотала прокуратура. В даному випадку, мені здається, що сторона обвинувачення просто категорично не наполягала саме на домашньому арешті як мірі запобіжного заходу. Тобто, в принципі, мені здається, дві сторони влаштували таке рішення. Але так, а для чого тоді було це все кіно? Я хочу сказати, що після вчорашнього судового рішення є одна помилка. Чомусь багато хто вчорашній суд сприймає як виправдання Саакашвілі. Ні. Це суто обрання запобіжного заходу. Так, по суті, справа Це ще початок. не розглядалася. Це тільки початок. Так, 18 грудня Саакашвілі вже викликаний на допит у якості підозри. Вчора була важлива річ, зроблена з боку сторони обвинувачення. Саакашвілі підписав підозру. І, по суті, справа тільки починає розглядатися. В той час, як багато вчора хто подавав це як перемогу, як виправдання Саакашвілі, начебто все в порядку і більше, скажімо так, переслідувань не буде. Ви погоджуєтеся із тим, що противники Петра Порошенка у цій ситуації з Печерським судом міста Києва бачать історію успіху Саакашвілі, а прихильники діючої влади бачать історію безпорадності влади? Якщо ви маєте на увазі тих опозиційних політиків, які вчора прийшли підтримати в суд Міхеїля Саакашвілі, то я скажу про головного опозиціонера Юлію Тимошенко. Як на мене, вона не могла не прийти, тому що могли потім бути питання, чому вона публічно дистанціюється від Саакашвілі, якого начебто на словах підтримує. Але Юлії Тимошенко не потрібен рейтинговий український політик Саакашвілі. Зачекайте, пане Василю. Юлія Тимошенко дистанціюється від Міхеїла Саакашвілі. Її депутати і люди під прапорами Батьківщини не виходили на акції протесту. В неділю їх не Дивіться, було. вона дистанціюється, її політична сила дистанціюється від так званого міху Майдану, тобто від акцій протесту. Але від самого Саакашвілі вона не дистанціюється, вона його просто використовує як інструмент зниження і дискредитації чинного глави держави, очевидно розуміючи, що історія Саакашвілі б'є по рейтингах Порошенка, її основного конкурента на президентських виборах. І я докажу фразу, вона не стільки переймається за долю самого Саакашвілі, скільки її цікавить у цій ситуації вижати максимум, щоб знизити рейтинги Петра Порошенка. На вашу думку, там не було ніякої домовленості, так? Юлія Тимошенко прийшла в Печерський суд з власної ініціативи. Безумовно, це була її власна ініціатива. Якщо б вона цього не хотіла, то жодні заклики з боку Саакашвілі не спрацювали би. Ми пам'ятаємо, що напередодні, коли було попереднє недільне віче марш за імпічмент, Саакашвілі публічно звернувся до всіх опозиційних політиків з проханням прийти самим і привести своїх партійців. Цього не було зроблено ні з боку партії «Батьківщина», ні з боку Садового і «Самопомочі», ні з боку Наливайченка і інших сил. Тобто протести публічно ігноруються. В той час, як судове засідання, прийшовши туди, Юлія Тимошенко продемонструвала. По-перше, вона нагадала українцям, що вона сама була жертвою політичного переслідування за часів Януковича. По-друге, вона продемонструвала публічну підтримку, виступивши з ініціативою «Взяти на поруки». В очах суспільства, які бачать Саакашвілі як несправедливу жертву,
Це додасть їй, безумовно, рейтингу і піару. По-третє, вона знову ж таки використовує цей судовий процес як антитехнологію проти нинішньої влади, особисто проти Петра Порошенка. Тому з усіх точок зору прихід Юлії Тимошенко був виправданий для набрання політичних балів. От ви згадали на початку нашої розмови, що з точки зору іміджу владі і президенту у випадку з Міхеїлом Саакашвілі краще було його відпустити. А тоді для чого було це затримання? Вони не прорахували кроків, що його натовп може відбити? Тут ще... Для чого взагалі було затримувати тоді? Тому що з'явилися, на погляд правоохоронної структури Генеральної прокуратури, ті докази, які були достатніми для затримання Саакашвілі. Хоча в мене є питання і по тих плівках, які демонструвалися, як на мене, їх ефективність і автентичність може підтвердити тільки міжнародна експертиза. Я впевнений в тому, що жодні висновки наших вітчизняних експертиз на всі 100% довіри не вартують. По-друге, Саакашвілі, в мене є питання, чи за рахунок соратників його відпустили, чи все-таки з негласного добра правоохоронних органів. Я маю на увазі з автомобіля, коли його вивозили з квартири. Тому що насправді при великому бажанні я впевнений в тому, що правоохоронні органи могли би забезпечити безперешкодне вивезення Саакашвілі і його утримання в СІЗО, якщо б була така команда. А чому цього не було? Мені здається, що випустивши Саакашвілі, вони таким чином знизили, по-перше, градус протесту. Зрозуміло, що було багато соратників, мало чого, як в подальшому могли розвиватися події. Прихильники Саакашвілі могли піти до органів влади і на ту саму Банкову. Це перший момент. Другий момент, що всі прекрасно розуміють, що доля Саакашвілі зараз не вирішена, поки йде слідство. І навіть не обрання йому запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту абсолютно не гарантує, що в нього не буде обвинувального вироку суду у майбутньому. Також не забуваємо про те, що паралельно з процесами в Україні відбуваються судові процеси в Грузії. І попри скепсис щодо екстрадиції у Грузію Саакашвілі, такий козир в рукаві також залишається з боку влади. Мені здається, що у даному випадку затримання Саакашвілі розглядалося як можливий, скажімо так, фактор страху або можливість знизити градус напруги і знівелювати акції протесту. Але ми побачили по недільних акціях, що це тільки дало зворотній ефект і мобілізуючий ефект, тому що на відміну від попередньої неділі цього разу було, по-перше, і більше людей, і, по-друге, говорили, хто був присутній, що і самі кияни, бачачи Саакашвілі як жертву політичних переслідувань, вийшли на цей протест. Тому розрахунок, очевидно, не справдився. От ви сказали, що Служба безпеки України могла затримати Міхеїла Саакашвілі і доправити до СІЗО Оскольдовий провулок, так? Коли його забирали з квартири, ми говоримо про це. Я впевнений в тому, що якщо б жорстко стояла така команда, були б підключені більші сили правоохоронців і змогли б Саакашвілі відбити у його прихильників. Суд також міг прийняти рішення щодо домашнього арешту. Ви також погоджуєтеся, так? Погоджуюсь. Таке рішення було найбільш прогнозованим. Ну, тоді в нас правоохоронна система під питанням, так? Її мотивують активісти, протестні акції. Я думаю, що основним фактором, який забезпечив ці речі, стала все-таки реакція, дуже жорстка реакція з боку країн Заходу, Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Я думаю, що саме тиск і, скажімо так, контакти дипломатичні з боку західних країн стали визначальними в тому, що влада і правоохоронна система не пішла на загострення по справі Саакашвілі. У нас є додзвонювач. Доброго вечора. Дуже важливо нам знати, звідки ви телефонуєте і як вас звати. До нас додзвонився, ми вже маємо з'єднання з Семеном Кривоносом, очільником Київського осередку Руху нових сил. Доброго вечора, пане Семене. Доброго
вечора. Доброго вечора. Пане Семене, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте вчорашнє рішення Печерського суду Києва? Воно є незаангажованим? Абсолютно не заангажованим, справедливим, тому що на всі звинувачення, які пред'явлені прокуратури, вони є абсурдні. Думаю, що суддя зайняв тут правильну, справедливу, правосудну позицію. Не дивлячись на те, що Луценко пригрозив оскаржувати це в апеляції, це його, звісно, право, а ми сподіваємося, що і апеляційна інстанція також підтримує рішення суду першої інстанції. Тому тут не заполітизоване, не заангажоване і вчинене без жодного тиску. Це нормальна правова позиція, яка дуже логічна в умовах якраз політичних баталій. Думаю, суддя зайняв справедливо, він чисто по закону, дивлячись на те, що немає жодних фактів, немає жодних доказів. Михайло Саакашвілі до так само злочину, там перший виняв правосудне рішення. От ви сказали, що рішення суду було не заангажоване. Так, ваша політична сила, рух нових сил, вона виступає за створення антикорупційного суду. Я правильно розумію? Так, звісно, це одна із наших вимог. А якщо в нас є судді, які можуть приймати незаангажовані рішення, можливо, все-таки не потрібно антикорупційного суду? І проблема справді є у кадрах, а не у відомстві? Вибачте, це трошки маніпулятивно, тому що антикорупційний суд є логічним завершенням антикорупційних реформ, які були анонсовані. І це було обіцяно українському суспільству. І обирати лише якісь вибіркові кадри в умовах всієї судової системи на сьогоднішній день, яка всім відомо, і ніхто не заперечує, що вона залишає бажати кращого, це неефективно, це забере багато часу і спотворить взагалі анонсовану антикорупційну реформу і не буде вважатися її завершенням. Тому антикорупційний суд, як остання ланка, він обов'язково повинен бути. Саме з цих причин. І туди повинні бути набрані нові кадри, з відомих адвокатів, відомих юристів і тих судей, які ще залишилися чесними і незаангажованими в судовій системі також. Але на новому місці, в новій системі, в новій структурі. Дякуємо Семену Кривоносу, очільнику Київського осередку руху нових сил. І ми продовжуємо розмову із Василем Моканом, політичним експертом. Пане Василю, ви чули думку Семена Кривоноса? Вона трохи розходиться із вашою, так? Ви сказали, що рішення Печерського суду, воно могло би бути і іншим. Тобто тут про незаангажованість судді ми не можемо говорити, тому що якщо б влада захотіла, суддя би винесла інше рішення. Все правильно я зрозумів? Ну, скажімо так, якщо би був більший тиск з боку влади, то могло би бути інше рішення. Все правильно. Ви знаєте, якщо би вчора Печерський суд виніс, задовольнив клопотання прокуратури, то сьогодні риторика би партійців руху нових сил була би абсолютно протилежною і говорилось би про ангажованість Печерського суду і судді, зокрема. Тобто я розумію, що вчора задовольнили сторону Саакашвілі, відповідно, говорять про збалансоване і неупереджене рішення. Погоджуємося, добре, побачимо, як буде далі розвиватися події. Є ще апеляційна інстанція, але для мене показовим у цьому випадку була все-таки реакція генерального прокурора Юрія Луценка, який сьогодні на брифінгу сказав, що він не погоджується з таким рішенням. Зрозуміло, що прокуратура вимагала домашнього арешту, але наголосив, ви бачите, який у нас демократичний і неполітичний судовий процес. Тобто, мені здається, що все-таки в основу рішення Печерського суду лягла причина того, що репутаційно могло би бути для країни зовсім по-інакшому, якщо б був домашній арешт. Тобто, в першу чергу, це негативна реакція країн Заходу. На вашу думку, тут влада не показала слабкість? Знову ж таки, у нас судова система є начебто незалежною гілкою влади. Тобто, прямої, скажімо так, в залежності від рішення Печерського суду і слабкості влади я не бачу. Але не забуваємо, що судовий процес тільки розпочався. Тут буде залежати основна перспектива судового процесу від тої доказової бази, яку надасть Генеральна прокуратура. На даному етапі зроблено перший крок, опубліковано відеоплівки на найвищому рівні у Верховній Раді, і тепер потрібно доказати достовірність цих записів,
побудувати правильну сторону обвинувачення, тому що насправді вчора, виявляється, обирали запобіжний захід по кримінальній справі, по кримінальному провадженні за статтею сприяння злочинній групі. Сьогодні уже Луценко говорить про те, що є ще 3 інші статті, і його будуть судити по 4 кримінальних статтях. Тобто тут треба розбиратися ще кожен конкретний судовий процес, який принесе результати, бо змішувати все в одно, ну, це не зовсім є продуктивною позицією. Тому мені здається, що жодної слабкості влада вчора не продемонструвала, навпаки, я побачив певну контрольованість судового процесу. Вчора в ефірі з одного з телеканалів після виходу Міхаїла Саакашвілі на свободу Юрій Луценко заявив, що у Генпрокуратурі готові залучити до справи екс-президента Грузії іноземних експертів з ФБР чи Скотланд-Ярду, тобто відповідно зі Сполучених Штатів Америки або Великої Британії. Ви сказали, що це буде правильним, але в мене тоді запитання, а не запізно? Ні, не запізно. Чому? Очевидно, якщо у коментарі Генеральний прокурор про це говорить, очевидно, вже такі розмови чи запити були. І прекрасно Генеральний прокурор... Але ж вони могли залучити перед тим, так? Ще до того, як оприлюднили ці плівки, так? Розмов екс-президента Грузії із Сергієм Курченком, а також його нібито довіреного лиця Міхаїла Саакашвілі, довіреного лиця Сергія Курченка, так? І там передача грошей, де на відео йде, і так далі. Це ж все можна було зробити до того. Можна було розслідувати, поступово порціями викладати для суспільства і згодом затримувати. Мені здається, що не можна було це зробити до затримання моменту, бо могла просто статися витік інформації, і воно б могло взагалі дискредитувати цю справу і ці плівки по суті. Це подавалося як ексклюзив, це подавалося як уже готова доказова база, звинувачення прозвучали досить серйозні, але зараз, на даному етапі, після... Я просто не розумію, як могло скомпрометувати витік інформації і так далі. Ну, в принципі, розслідує, це ж справа правоохоронного органу, щоб зібрати доказову базу. Навіть якщо б було заявлено, що така річ є, але були б залучені західні спеціалісти. Це ж нормальний процес. Нормальний, але я не бачу проблеми, якщо ці західні спеціалісти будуть залучені на даному етапі. Я мав на увазі про дискредитацію справи в тому, що міг статися витік інформації, і чи самому Саакашвілі, чи його оточенню, чи опозиційному табору могло стати відомо про наявність таких плівок, про готування кримінальної справи. Ми вже і так бачили, що був певний витік інформації. Саакашвілі за кілька днів до того заявив, що проти нього готується кримінальна справа. Але непублічне звернення до іноземної експертизи могло цей процес просто зробити публічним ще до моменту затримання. На даному етапі не бачу жодних проблем. У мене питання до готовності, справжньої готовності дати ці плівки на міжнародну експертизу, тому що залучення іноземних спеціалістів – це теж відносне поняття. Можна так залучити, що висновок основний буде давати все-таки українська експертиза, а можна просто віддати їх на якісну, справді, міжнародну експертизу. Тут великі ризики, тому що уявімо собі ситуацію, якщо ці плівки будуть визнані неавтентичними, тобто сфальшованими, сфабрикованими, будь-які інші терміни, які це наслідки матиме не тільки для Генеральної прокуратури, а для влади української загалом. Це фактично ставить хрест на довірі до правоохоронної системи раз. Це ставить під велике питання подальшу нашу матеріально-технічну допомогу з боку країн Заходу, тому що фактично яка може бути допомога державі, де є політичні переслідування опозиційних політиків. І третє, це всередині України означатиме реабілітацію Саакашвілі і зміну політичної кон'юнктури і рейтингів різних політичних сил. Тому або у Генеральній прокуратурі впевнені в 100% автентичності цих відеоплівок, або це просто розмови і просто обіцянки, а до реальної міжнародної експертизи справа не дойде. Взагалі, чи потрібно було затримувати Міхаїла Саакашвілі? Ви самі сказали, що він дратує президента країни, так і владу. Він є як мозоль, так? Так. І тоді можна просто йому було рухатися по країні, що він сам по собі щось зробив,
в рейтинги популярності політиків він в п'ятірку влітку не входив, зараз його взагалі не включають. Так? Дуже невеликий відсоток людей, ми самі бачили по вулиці, коли він там робив якісь мітинги і демонстрації, його підтримували. І взагалі його діяльність би могла спасти на нуль. Чи так би не відбулося в країні? Безумовно, так би відбулося, і це з точки зору нівелювання впливу акції протесту під Верховною Радою, це б був найбільш продуктивний підхід. Мені здається, що зіграли свою роль емоції. Просто, очевидно, на Банковій дістало, що у них під стінами, під вікнами є акція протесту, яка постійно критикує президента, критикує його оточення, і верх взяли все-таки не раціональність, а емоції. На моє переконання, якщо ці акції би не чіпати, не давати їм якихось імпульсів у вигляді переслідувань соратників Саакашвілі, у вигляді затримання самого Саакашвілі, то ці акції протесту до Нового року зійшли би на нівець. І давайте говорити відверто, великого впливу на українців, на скинення, на потенційне зсунення влади з посади, воно не мало. Тобто ці акції протесту, вони все-таки справді відігравали роль такого навіть не головного болю, а такого негативного фону, який відбувався під стінами банку. І, як на мене, то взяли верх просто емоції. Ну, а на вашу думку, владу не мало більше роздратувати це, що Саакашвілі перетнув кордон, наприклад, він рухався країною, а тут владу почали дратувати якісь намети? Ви знаєте, знову ж таки, якщо ми повертаємося до інциденту з проривом кордону, тут ще питання в тому, а чи така єдина влада, як нам хочуть це показати. Тому що насправді є версія, і я до неї також великою мірою схиляюся, про те, що все-таки цей прорив також дозволили зробити. Тому що і тут уже гра навіть не проти... Зокрема, відомства, які підпорядковуються главі МВС. І тут же, можливо, гра не стільки у контексті Порошенко-Саакашвілі, скільки вже в більш ширшому контексті, зокрема, протистояння, неофіційне протистояння, бо це всіляко заперечується, Авакова і Порошенка, і взагалі Народного фронту з блоком Петра Порошенка. Тому з приводу прориву, очевидно, найкращим варіантом для самого Петра Олексійовича було, коли б Саакашвілі просто би не пустили на територію України. І він би критикував, безумовно, владу, але за її межами. В той час, як будучи вже тут, організовуючи акції протесту і їх очолюючи, це все-таки зіграло більш деструктивну роль по відношенню до президента. Але хочу звернути увагу, що коли готувалися акції протесту на 17 жовтня, то серед вимог не було політики. Серед вимог були виключно і озвучені наперед вимоги антикорупційного суду, виборчого законодавства і недоторканності. В принципі, ці вимоги поступово можна було виконати. І Верховна Рада у перший же день тоді продемонструвала, хай частково, але що вона готова реагувати на це. І президент в тому числі. І багато хто з громадського середовища, які були присутні 17 числа, говорив про те, що виступ Саакашвілі на самому мітингу був для багатьох несподіванкою і непередбаченою, коли він почав з трибуни, зі сцени під Верховною Радою вимагати імпічменту президента, зміни влади, олігархат і таке інше. Тобто ті тези, які, можна сказати, були не погоджені з усім іншим кагалом. І що в результаті пройшло 2 дні, і більшість учасників, суб'єктів протестів відмежувалися і припинили свої акції. Це, як на мене, свідчить про те, що після прориву кордону був потенційний шанс об'єднатися навколо Саакашвілі різним політичним рухам і силам, який був змарнований 17 жовтня. І після того закрутилася ситуація вже так, що Саакашвілі, який очолив цей протест, виступає тепер персональним ворогом Порошенка, і відступати ні йому не можна назад, ні владі, яка хоче такого яскравого опозиціонера просто нівелювати. На вашу думку, чи буде справа доведена до кінця, так, чи Генпрокуратура, вона справді представить докази співпраці чи людей Саакашвілі, чи самого Саакашвілі з людьми Сергія Курченка, чи з самим Сергієм Курченком, так? Сергій Курченко, він буде подавати до суду, ви знаєте цю новину, так? Буде позиватися до Генпрокуратури, тому що він каже, що це все неправда.
Я думаю, справа буде розглядатися, і Генеральна прокуратура буде робити намагання все-таки довести її до обвинувального вироку, але питання в термінах. Тобто, або це не буде швидкоплинний, напевне, судовий процес, або він затягнеться на дуже великий час, або під час розгляду судового процесу може статися якісь інші події, які вплинуть на результати. Я маю на увазі, наприклад, у Грузії визнають Міхейла Саакашвілі винуватим по ряду кримінальних статей і чітко прямим текстом попросять Україну його екстрадитувати. Як далі поступить влада, як далі взагалі рухатиметься цей процес, покаже час. В будь-якому випадку, як на мене, цими всіма подіями дали новий імпульс протестним рухом в Україні, дали нову хвилю акціям протесту, які затухали. І сам Саакашвілі у даному випадку виглядає все-таки в очах українського пересічного українця все-таки більш виграшному становищі, ніж українська влада. Чому? Ну, тому що він все-таки виступив як жертва політичних переслідувань. Тому що українці не люблять українську владу зараз? Не те, що не люблять, певний відсоток підтримки є, і критично зараз це не впливає на підтримці чи не підтримці, тим більше, що, давайте говорити відверто, до 2019 року, до року виборів, влада готує ряд досить потужних соціальних кроків, які мали би підвищити її рейтинг і підтримку з боку українців. Мається на увазі не тільки підвищення мінімальної зарплати, мається на увазі виконання інших обіцянок, в тому числі в соціально-економічній площині, що для українців зараз є найбільш важливим. Попри вимоги протестів і все інше, все-таки українців зараз цікавлять в першу чергу власні потреби, і вони переважно матеріального характеру. Попри це, в очах українців все-таки Саакашвілі зараз знаходиться в більш виграшному ситуації, тому що є відчуття несправедливості по відношенню до його особи. Його позбавили громадянства у не зовсім правовий спосіб, начебто, так, конкретних доказів і переконати суспільство в тому, що так було правильно, надавши 2 роки тому самому ж українського громадянства, не вдалося. Це перший був етап. Другий етап – це коли проривав кордон, ті всі події. І третій етап – це зараз його затримання. Є відчуття несправедливості і упередженості з боку української влади по відношенню до Саакашвілі і його соратників. От у своїй риториці, на вашу думку, Міхейл Саакашвілі, він знаходиться в тому самому полі, так? І бореться за того самого виборця, що і Юлія Тимошенко зі своєю батьківщиною? Дивіться, сам Саакашвілі вже за виборця не бореться, бо попри те, що він оскаржив указ президента про позбавлення громадянства, перспективи особистої політичної в нього на даному етапі немає. Хіба зміниться ситуація і якісь відбудуться, скажімо так, правові зміни. В той час, як його соратники, фактично використовуючи ім'я Саакашвілі, будують партію «Рух нових сил», яка набирає оберти, але не є ще конкурентом чи критичним. Але ще час. Є ще час, безумовно, є тієї самої Тимошенко. Повірте, зараз конкуренція на опозиційному полі є набагато серйознішою і більшою, ніж це відбувається в таборі влади. Бо з одної сторони є бажання з боку Петра Олексійовича і провладної партії зробити єдину партію влади, яка би могла висунути єдиного кандидата в президенти. Це би був найбільш кращий сценарій для Порошенка, хоча там також є шероховатості між ними. З іншої сторони, є величезна кількість позапарламентських чи парламентських опозиційних сил, які забирають і топчуться на одному електоральному полі. Так, Саакашвілі, Рух нових сил, дуже, скажімо так, тісно переплетений з електоратом Юлії Тимошенко. Візьмемо, наприклад, представництво на Віче. Там дуже багато людей похилого віку, які є основною електоральною нішою партії «Батьківщина». Тому, безумовно, я спочатку взагалі думав, коли почалися конфлікти публічні Петра Олексійовича і Порошенка, і Саакашвілі, що на Банковій вирішили використати проект Саакашвілі як антиюля, як технологія антиюля. Бо, справді,
потенційний електорат тісно переплетений. І це би могло просто розпорошити голоси за опозиційні партії, таким чином давши додаткові козирі в руки влади. Але ми бачимо, що ситуація вже зайшла настільки у конфліктну кут, що про співпрацю Порошенка з Саакашвілі вже говорити не доводиться. Дякуємо Василю Мокону, політичному експерту. Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося у цю студію вже за кілька хвилин після новин і чекаємо на Юрія Дерев'янка, народного депутата України, з яким далі будемо обговорювати поточну ситуацію з Міхаїлом Саакашвілі.